Так, ну що ж, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Борода Гейм Реінкарнація. І сьогодні ми продовжуємо грати в Тауру. Я, як ви бачите, трішки розвинув свій табір. Зробив це поза ефірним часом. Саме для того, щоб трішки пришвидшити і збільшити зацікавленість вашу до цієї гри. Тож, далі буде ще більш хардкору, більше орди, більше нових поселень, в одне з яких, власне, йдемо зараз ми, і це черговий рейд в Таурі. Не забувайте підписатися на канал, доки я біжу до цього поселення для рейду, і ставити вподобайки та коментувати кожне відео, адже саме це дозволяє просувати україномовний контент, що дуже важливо наразі. Так, в мене сьогодні з собою 150 стріл, трішечки я підфармив деревини і вважаю, що 150 стріл цього більше, аніж достатньо. Так, а я думаю, що це навіть буде в нас не рейд, це в мене, типу, квестове завдання. І щось мені підказує, що це те місце, де я зможу трейдити. Типу, це... Так, все вірно, тут є торговець. А це мирне поселення, де мені, я так розумію, будуть накидувати квестики. Так, місію я виконав цю. Добре, 9-й рівень взяли. Так, окей. І тут відбуватиметься, я так розумію, основна сюжетна лінія на першій мапі. Так, окей. Поки в тебе є одне завдання, ти більше одного завдання брати не можеш. Добре, ну що ж, це вже цікавіше, тому що до цього я, чесно кажучи, не розумів, є тут якийсь трейдинг, типу ми кошти знаходимо, але навіщо вони, було незрозуміло. Бо ніякий купець до мене не приходив, а тепер ми знайшли поселення, в якому можна трейдити, щось купувати, в тому числі, я так розумію, і ган можна буде придбати. Це дуже добре. Так, тут ліжко. Скоріше за все, тут хтось жив, але трішечки не дожив. Я он там бачу поселення, і це саме те поселення, котре я пропоную сьогодні взяти на рейд. Такі посередкові, я їх так називаю, квести, я не вважаю за потрібне брати і демонструвати їх у відео. Нічого собі! Ви це бачили? В мене є підривні такі... Ух ти, а якщо взяти підривні стріли? Я не знав, що в мене такі стріли взагалі є. Так, не будемо їх витрачати. І спробувати ними вбити велетня. Велетень — це он той хлопак. Це, наскільки я розумію, на сьогодні найсильніший зомбі, який тільки може бути в цій грі. В мене, не знаю звідкіля, але є підривні патрони. Пропоную ними спробувати вбити. І що, все? Два підривних, і ми вбили цього велетенського зомбі? Це чума. Я вам чесно скажу, я не очікував такого. Ну, це дуже круто. Тобто, підривні набої, підривні стріли — це імба. Типу, з одного пострілу він був в шоці, а з другого ми добиваємо. І це перша моя гвинтівка. Друзі, можете мене вітати. Я нарешті знайшов свою першу гвинтівку. Ну і, ну, я сподіваюся, що в мене там є патрони. Щось я... Так, в мене два набої є. Давайте я... Ух ти. Я думав, там зумчик якийсь є. Потрібно буде... приціл знайти. Чи це взагалі дробовик? Щось я не розумію трішки. Давайте затестимо. Так. Тестуємо першу гвинтівку, яку я знайшов.
Так, релот. Мімо. Вбив. Супер. Ну, перший патрон пішов мимо, і, що саме круте, на мене збігаються тепер всі зомбі. Максимально реалістично, як на мене. Типу, це говорить про те, що якщо ти використовуєш гвинтівку, ти маєш брати до уваги те, що на тебе почнуть збігатися всі інші зомбі. І це може бути небезпечно. Тому беремо це обов'язково до уваги. А що це в кожному є лут? Щось дивне. Мене це аж прям трішечки лякає. Це якась складна місцина чи що? Просто буквально в кожному є лут. І ті, хто вже почали грати в Таору, до речі, якщо ти граєш в Таору, обов'язково напиши про це, який в тебе вже рівень. В мене 9-й, власне, ось взяли тільки. І яких успіхів ти вже досяг. Буде цікаво. Тому що те, що я бачу наразі, ну, типу, з одного пострілу просто. Якщо ви пам'ятаєте, то на цих зомбі потрібно дуже багато пострілів для того, щоб вбити їх. Але наразі просто з одного. Так, окей. Я в шоці. Я за цю серію вбив більше крутих зомбі, чим за 4 чи 5 попередніх, які вийшли. Так, і знову ж таки. Ух ти. Поліцейська палка, дубина, ще одна дубина і якась крута гвинтівка нова. Чума. Я, чесно кажучи, в шоці. З того луту, який падає з цих велетнів. Це дуже круто. І мені здається, ще одні на... Ви бачили? Я вибив чи УЗІ, чи щось таке. Я в шоці. Це якась супер крута місцина, мабуть, через те, що тут були ці велетні. І, типу, через це є якась певна складність в тому, щоб її зачистити. Але, як ми бачимо, коли в тебе є розривні, власне, стріли, ось такі, то тобі просто байдуже, кого і як і коли вбивати. Тому що буквально один постріл, і він мертвий. До речі, якась ніч сьогодні не така вже й темна. Приємно так. Тихо. Чомусь гвинтівочка була. Гвинтівка нам зараз не потрібна. Так, окей. Лутаємо. А от щось з ліхтариком потрібно буде зробити, бо я дуже часто попадаю в такі нічні рейди. Це для мене дуже велика проблема, як ви бачите. Доволі тяжко орієнтуватися. Це при тому, що сьогодні чомусь ще не дуже й темно. Так, получив трішки. Ви не думайте, що в цю гру грати прям максимально легко. Ви не забувайте, що, ну, типу, по-перше, по сюжету я поки що практично не просунувся. Я поки що знімаю максимально багато контенту для того, щоб заохотити вас грати в цю гру. Тому що, як на мене, вона дійсно варта тієї уваги. Давайте поліцейську візьмемо. Топорчик у мене начебто зламався, чи що? Так, ніначе є. Що він з руки пропав? Дивно. Я думав, у мене сокира зламалася. І тому я намагаюся зараз зробити максимально багато з такого рейдового, як на мене, цікавого контенту. Ну, типу, ми пішли, вбили одного з найсильніших на даний момент зомбі. І ми його вбили, я вам показав, що з нього випадає. Я вам показав, де можна знайти перші свої гвинтівки. Типу, піднятися до цього лагерю не є проблемою. Тобі потрібні лише такі розривні набої, як у мене були. І все, і ти з легкістю тут прийдеш, подивіться, як гарно виглядає, і розвалиш так, як і я всіх. Тобто, це профітно, і ви знаєте, де це можна знайти. Як на мене, це максимально корисно. Але ж, звісно, без таких топових імбових стріл, ну, було б дійсно складно. Ми бачимо, що така стріла
виносить просто з одного пострілу. І як це не назвати імбою? Так, давайте залутаємо. Так, шмотки випали. У мене, до речі, вже дуже багато речей різних. Ми зараз переглянемо, у мене там скільки? У мене випала одна ось СМГшка і ріфл якийсь випав також. Не знаю, що це за пушка така, але вона випала. Десь ми тут ще маємо мішочки залутати і, до речі, нова машина, пікап. Так, ось о. Обов'язково не забувайте, що з цих товстунів, з них падають лутом ось такі мішечки і їх можна вилутувати. Це обов'язково, тому що лут там імбовий. Так, ну тут ми начебто в будівлі ще не були. Якщо тут взагалі щось є. Здається, вона порожня повністю. Угу. Луту тут немає. Але гріх жалітися, ну, типу... До речі, мені цікаво, якщо я зараз отуди... Отак. Супер. Типу, цією стрілою можна вбити одразу двох. Розумієте? Хедшот. Я не міг цього не зробити, ну, типу, ми знайшли гвинтівку, і як можна нею не покористуватися трішки. Так, ну, інвентар у мене забитий, зараз в пікап скинемо в багажник ці речі, а я нагадую, що тут можна це робити. Як я і говорив до цього, гра по функціональності, ну, дуже наповнена. Вона варта вашої уваги. Так, і давайте сюди позакидаємо. Потрішечку. Такого всякого барахла. До речі, ось скуп, але поки що я не знаю, як його поставити на гвинтівку. Типу, ми гвинтівку знайшли, і я впевнений, що саме на ту гвинтівку можна якраз таки... Так, а де я її? Там, наче, вбивав. На цю гвинтівку якраз можна буде поставити той скуп, приціл. Тому потрібно буде розібратися, перш за все, як це зробити, а потім піти і поставити. Тоді ця гвинтівка буде набагато профітнішою, тому що поцілитись без приціла однозначно складніше. Так, тут я все забрав, тут ні, і тут ні, добре. Так, ну, ось там ще одна пані ходить. Потрібно допомогти їй, щоб вона більше тут не блукала. Пані, діть, я вам допоможу. Вам пора вже туди, на покій. Все. І сідаємо на пікап. До речі, пікап – це четверта автівка, яка є в мене. Ви розумієте? Четверта автівка. Сейвік. Це дуже круто. І по різновиду третя. Типу, в мене є, як ви пам'ятаєте, жига. Це перша автівка, що ми знайшли. Друга автівка, що ми знайшли по різновиду, це... Ой, трішки занесло. Це Феррарі. І третя, ось о, пікапчик. Якщо я на ньому доїду, звісно ж. Щось мені здається, я його рознесу раніше. Так, женемо пікап. До себе додому. Так, головне дивитися і не наїхати ні на які камінці, тому що автівка розбивається вщент просто. Пеньки, оце все, це дуже сильно її ламає. Так, а де мій в'їзд? З іншого боку, мабуть. Так, ага, ось. Я тут так часто буваю, що не знаю, де в мене навіть в'їзд. Так, і припаркуємо її. Не зрозумію, ти хто такий? Це що? Рейдерський захват чи що? Чув, ти хто такий? Та ні, наче нормальний. Так, щось пропонує. Будемо розбиратися. Так, а ти хто такий? Що ти можеш мені запропонувати? В тебе нічого немає. Чи це мої люди вже з'явилися в мене на базі, чи що? Хм,
Доволі цікаво. Схоже, в мене на базі з'явилися люди, яким я можу давати якісь вказівки. Так, будь ласка, я можу грати за нього. Це імба.